І так, на сьогоднішній день мене водорості відійшли від зими тільки, я зробив помилку, так вони виглядають. В залежності від хлоропласту вони мають різний колір. Від темного до жовтого. Це пов'язано саме з видом хлоропласту. На електричну активність це майже не впливає. Хоч темний, а там, де є каротиноїди, він такий от світлий, жовтий може бути. Я буду підключати водорості до таких саморобних елементів. Ось він у мене перед вами. 2000 мВт показує 1,6 вольт. Як бачите. Це той елемент, який я вже показував. Як бачите, він нема корозії, нічого. Все працює. Це 1,6 вольт показує. Тобто зараз він ще краще напругу видає. Правда, з током просідає. Але ми можемо компенсувати це напругою. На свої електроди, що я опускаю сюди, в водорості я закріпив конденсатор великої ємкості. Тут 4000 мікрофарад. Ну і як все зроблю, я покажу. Так воно виглядає. Я вияснив, що електроди я зробив наугад, ну, дещо вгадав, але вони можуть бути інші. З часом я це зроблю. Не обов'язково таким. Тут пропорція не витримана між вуглеродом і пластиною алюмінію. Все зрозуміло, тому що я боявся, що ці електроди можуть вбити водорості електролізом. Якщо виникне гальванічна пара, буде працювати в розчині з живими клітинами, може виникнути таке, що водорості випадуть в осадок. Стане така світленька водичка. Зараз я вам покажу. Ну, десь буде виглядати отак. Вони випадають в осадок і все, склеюються. І до свидання. Так, вони зараз активні. Темний хлоропласт розмножується дуже активно. Ну, буде 2-3 види водорості, які я буду використовувати для того, щоб отримати електрику і біомасу активну. Я її вже відбираю для біогазу. Це є, як би сказати, добавка, яка каталізатором буде в генераторі. Ось як ви бачите, дуже активно ростуть водорості, і такий білий нальот. Це кисень. Утворюються пузирки кисню. Тобто водорості дуже активні. Якщо опустити пластину,